паски безпеки в населеному пункті. Відтепер обов'язкове правило для водіїв таксі, пасажирів та інструкторів з водіння. Воно зобов'язує керманичів мати ремені безпеки як на передньому, так і на задньому сидінні авто і нагадувати пасажирам про необхідність їхнього використання. Водій, в принципі, несе відповідальність за все, що відбувається в транспортному засобі, у тому числі і за пасажирів, за їх безпеку. Так само правилами дорожнього руху заборонено водієві заборонено перевозити пасажирів, які не пристебнуті пасками безпеки. Тобто за це буде наставати відповідальність, складати відповідне, виноситись постанова із накладенням штрафу в розмірі 51 гривня. Олександр Пацелюк працює водієм таксі 8 років і каже, що такі зміни є правильними, але недоречними, адже через великий потік машин рух на дорозі і так уповільнений. Коли рух транспорту йде в межах 10-20 кілометрів і присягуватись ремнем, я не бачу такої необхідності. В вечірній, в нічний час присягуватись обов'язково, так як ситуація у Франківську така, що чуть ли, мабуть, кожен вечір, кожну ніч є ДТП. Також за новими правилами велосипедистам дозволено рух смугою для маршрутних транспортних засобів. А пішоходи, які рухаються проїжджою частиною чи узбіччям, відтепер обов'язково мають використовувати світлоповертальні елементи у темну пору доби та в умовах недостатньої видимості. Ми також рекомендуємо використовувати такі флікери, які можуть так само використовуватись як браслети. Або будь-які інші відбивальні елементи, це можуть бути наліпки або будь-що інше. Також ми зараз бачимо, що на будь-якому одязі, не на будь-якому одязі, але в принципі зараз при виробництві одягу використовуються вже світловідбивальні елементи, які також можуть слугувати, можуть підпадати під цю норму. Крім того, зміни в ПДР стосуються і вигляду номерних знаків. Заборонено змінювати їхні розміри, форму, колір і розміщення. Номерні знаки повинні бути чистими та достатньо освітленими. Олександра Берчак, Олександр Букатюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.